Вийти на своє подвір'я, вдихнути свіжого повітря і прогулюватися разом з дітьми та домашнім улюбленцем. Такий опис схожий на ідеальний початок дня. Буденним він став для Катерини відтоді, як вона переїхала зі столичної квартири у приватний будинок в селищі Немішаєве. За 6 років життя поза містом її сім'я оцінила всі переваги. Мій опит життя в квартирі, ми розуміємо, як здорово, що ми живемо на землі. И что у нас нет соседей. Это вот первый из бытовых вот таких моментов, да, это то, что у нас нет соседей. У нас есть свежий воздух. У нас есть свобода выйти во двор, в чем ты хочешь. Мы когда переехали, младшей было 7 месяцев, старшей там 4 года. И когда ты одеваешь двоих детей и спускаешься с 5-го этажа, это целая история для того, чтобы выйти на улицу, просто на прогулку вдохнуть этого воздуха. На території біля будинку сім'я вирощує плодові дерева, помідори, малину та квіти. А от тут частина огорода. Якраз зараз у нас осінь і пора вже все вбирати. Помідори всі посохли, бідненькі. Але літом вони дали нам дуже багато урожаю. Діти, звісно, були максимально щасливі. Утром встають, огурчик сорвали, помідорчик сорвали. Салатик зробили. Ну, в общем, конечно, красота. Водночас догляд за територією потребує і фізичної праці, і грошей. При купівлі будинку треба розраховувати свої можливості, каже Катя. Бо за газ та опалення власникам садиб доводиться платити неабиякі суми. Вони це передбачили і облаштували всю систему дому на електриці. А потім встановили сонячні батареї, енергію яких продають за зеленим тарифом. Але не побутовими питаннями єдиними. Сім'ї вдалося без проблем влаштувати дитину у місцеву школу. Через завантаженість у Києві це було б ой як нелегко, пояснює жінка. Але що ближче до столиці, тим більше заповнені школи. У сусідньому місті Буча діти вчаться й у 3 зміни. Ще один нюанс – мала кількість профільних лікарів у комунальних лікарнях. Коли є екстрені ситуації, або тобі потрібна просто там, консультація, специалиста, а ты должен пройти 7 кругов ада для того, чтобы его найти где-то и к нему попасть на прием, потому что в районе много поселков. У Київ сім'я їздить не часто, за великими покупками або по справах. Розважальних закладів чи магазинів поруч не бракує. Щодня добиратися не доводиться, бо Катерина працює з дому, а її чоловік має місцевий бізнес. Але про всі переваги життя за містом можна забути, якщо робота у столиці. І щодня доводиться стояти у таких заторах, аби доїхати туди чи звідти. Щодня, щоранку, щовечора їжджу звідти у Київ на роботу. В середньому у мене останні 3-4 роки це займає в середньому. Це без врахування дорожньо-транспортної пригоди, без снігових колапсів, там, ремонту доріг, що також у нас має таке перманентне повторення. Це займає в середньому 2-2,5 години. У Вишневе за 20 кілометрів від Києва жінка переїхала 10 років тому. І за цей час комфортне заміське життя перетворилося у випробування. Найперше через транспорт. Бо коли вся головна артерія дорожня, яка йде фактично від серця Києва, в тому числі Подолу, да, і аж до Боярки і далі, коли люди їздять на роботу, то намагаються, ті, хто знає район, намагаються об'їхати селами. І інколи ти навіть не розумієш, чи ти знаходишся в себе, як то кажуть, в селі вдома, чи ти живеш або знаходишся поруч дороги. Великий потік машин дуже погіршив якість повітря, додає Катерина. Тому ледь не найвагомішу роль у житті за містом відіграє розташування будинку та стан інфраструктури. Експерт з нерухомості розповідає, що шукати земельну ділянку чи готове житло краще за 45-50 кілометрів від столиці. Це Обухівський напрямок, там дві є, ну, як то, траси, да, вони альтернативні, і там, як ми бачимо, ну, трафік достатньо такий активний і немає заторів. Я думаю, що Бориспільський також напрямок, ремонт вже зробили. З проблемних, я думаю, Одеса, Житомир – це, ну, важко виїхати з міста або зранку заїхати. Ну, решта там Вишгород, Бровари, ну, більш-менш. Тренд на приватне житло продовжує зростати, але у продажі зараз не так багато готових будинків. А будівництво з нуля може бути тривалим і непередбачуваним у вартості.
Тому Юрій Піта радить спершу спробувати, чи взагалі підходить вам за міське життя. Наприклад, орендувати будинок на декілька місяців. З листопада ціни знизяться, бо завершиться сезон за міської оренди. Деякі об'єкти, можливо, будуть пропонуватись за нижчою вартістю на цей період, там, ну, умовно, жовтень-квітень наступного року. І буде вартість, я думаю, в половину менше для того, щоб хоча б компенсувати витрати по утриманню будинку. Тобто це і опалення, в першу чергу опалення. Отже, ті, хто готові проживати не залежно від сезону, вони можуть, ну, за недорого отримати непоганий варіант. А якщо не впевнені, чи готові назавжди переїхати з міста і кишені дозволяє, можна купити готовий модульний будинок, який здаватимуть в оренду подобово, поки ви там не живете. Власник може приїжджати, коли заманеться, а решту часу житло буде відробляти вкладені гроші, кажуть в компанії одного з таких сервісів. Виробник панелей для таких будинків обіцяє 50 років гарантованої експлуатації. Коли хтось там думає, уявляє собі, що я хочу купити дачу, зараз одразу з'являються проблеми. По-перше, треба знайти ділянку, по-друге, треба побудуватись там, по-третє, коли ти побудуєшся, треба мати головний біль про те, як спостерігати за цією дачею, як її обслуговувати. І в кінці кінців, коли ти порахуєш, скільки ти там днів проживав, і скільки ти по факту заплатив за один день проживання, ну, якщо ти поділиш всі свої витрати за рік на цю дачу, на один день проживання, то це вийде, ну, така досить значна сума. На комфортність проживання за містом впливає чимало факторів, і передбачити, як зміниться екологічна чи транспортна ситуація на певній ділянці за десятки років, складно. Але щоб точно отримувати від нього задоволення, треба любити спокій більше, ніж мегаполіс. Наталя Лазарович, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ».